Олександр Вілкул, що є одним з авторів законопроєкту про скасування мовного закону, сьогодні зробив заяву. Регіони мають самі обирати, якою мовою розмовляти і вчити дітей. Ми вже подали законопроект, відповідаючи всім європейським стандартам гармонічного существування в одній країні різних язиків, зберігає державний. Второе. Обеспечить гуманитарную децентрализацию. Передать право регионам самим определять, на каком языке говорить и учить детей. И третье. Создать украинский институт русского языка. Не российский, а именно украинский.